Головні здобутки театру, що нас знають в Європі і запрошують нас в Європу. І ми не витрачаємо кошти наші, державні, щоб поїхати за кордон. Нас запрошують і нам дякують і оплачують все. Тобто ми на сьогоднішній день конкурентно спроможні. Ми багато чого вміємо, багато чого можемо, але дуже багато ще треба зробити для того, щоб нас ще більше любили. Ми хочемо дуже багато чого хочемо. У нас дуже багато бажань, багато вмінь. І головне, ми гордимося нашим творчим складом. Він є дуже працьовитим, дуже конкурентно здатним і дуже... От подивіться, які красиві в нас актори, подивіться, які талановиті режисери. Ну як в перчику? Нічого не треба. Головне – труд і свобода. Труд – це правда. А свобода може знадобитися тільки моїй конячині. А ми тягнемо! Зараз всі провідні режисери, які себе заявляють в Україні і за кордоном, мають можливість ставити тут свої вистави. Більше того, актори щороку, талановиті актори, мають можливість через конкурс сюди прийти. Кожного року оживлюється якби і трупа сама, репертуар дуже рухомий, тепер він дуже швидко оновлюється, і це теж дуже важливо. Так, а ви живота втягніть рети! Колто, як це тобі подобається? Чого ти мене питаєш? Людина старалася, значить спасибі. Ось я тобі гадаю, що сам раз. А рукави я потім пришив. А зараз Рептемі другий сюрприз. Добре. Але мені потрібно, щоб усі зібралися. Пусть вся армія. Давай швидше, хто є. Я сьогодні хотів би запросити на сцену акторів, митців, які більше півстоліття виходили на цей прославлений кін і які так багато зробили для нашого театру. Яблонська Галина Гілярівна, 68 років виходила. Я хочу. Хочу сказать.